усіх глядачів телеканалу «Лтава». Початок робочого тижня очима команди «Кременчуцьких новин» вже за мить у нашому ефірі. Сьогодні у випуску. Наших земляків, що загинули у зоні АТО, посмертно нагороджено орденами. Довідку про перейменування вулиць відтепер можна замовити через інтернет. І як кременчужани попрощалися із зимою. Не перемикайте, буде цікаво. Чотирьох кременчужан – героїв, що загинули у зоні АТО, нагороджено державними відзнаками. Сьогодні ордени вручили рідним загиблих військових. Орденами за мужність 3-го ступеню посмертно нагороджено трьох кременчужан. Юрій Дудка загинув під час виходу із Іловайського котла. Антон Кирилов – наймолодший кременчужанин, йому було лише 19 років, також загинув під Іловайськом. Олег Кукса підірвався на ворожій розтяжці в селищі Троїць на Луганщині. Від імені Кременчуцького військового комісаріату, від колективу, я хочу висказати слова подяки за виховання ваших дітей, за ваших чоловіків, які проявили мужність, героїзм і не пожаліли свого життя за визволення України. Солдата Кирилова Антона Сергійовича нагороду отримує мати Кирилова Вікторія Вікторівна. Ще одна нагорода – відзнака за визволення Донбасу, присвоєна Артему Носенку. Боєць загинув торік від вогнепального поранення в Новоазовську на Донеччині. Сьогодні посмертні нагороди були вручені рідним загиблих героїв. Ми розуміємо, що ніякі слова і ніякі нагороди не повернуть родинам втрачених синів, чоловіків, батьків. Ви розумієте, якби не було тієї самопожертви, і ми знаємо історію хлопців, то, можливо, війна була б десь уже на наших вулицях, і загиблих було б набагато більше. Вони своїми героїчними вчинками, своєю мужністю, своєю стійкістю тоді, в серпні 2014 року, і потім кожен день, кожен місяць стримують ту біду, яка, на жаль, ще може прийти в кожен наш дім. Тому їм щира подяка від кожного з нас. Як через інтернет замовити довідку про перейменування вулиці? Про те, що великовантажним фурам заборонено рухатися Крюківським мостом, та про банк речей для вимушених переселенців і родин учасників АТО говорили сьогодні на апаратній нараді у міськвиконкомі. Довідку про перейменування вулиці можна замовити через інтернет. Про це на щотижневій апаратній нараді нагадала керівник Центру надання адміністративних послуг Тетяна Печериця. Справку про перейменування вулиць можна заказати просто через інтернет. Человеку придет смс, он придет и получит готовый. Для этого не нужно заранее подавать каких-либо документов. У Кременчуці планують створити поліклінічне відділення для пацієнтів з ВІЧ-інфекцією та СНІДом. Вже через місяць кабінет довіри ВІЛ-СНІД переїде з 3-ї міської лікарні до приміщення колишньої залізничної поліклініки, що розташована на вулиці Леонова. Допомогу в його облаштуванні здійснюватиме організація USAID, що реалізує в Україні проєкт «Реформа ВІЛ-послуг у дії». Приміщення вже ці відремонтовані і нам обіцяють не тільки технічну і медичну підтримку, але і допомогу матеріальну для того, щоб облаштувати ці три кабінети, щоб люди могли звертатися і за допомогою ті, які мають ВІЛ-статус, а також люди зверталися з усього міста за консультацією та проведенням діагностики на ВІЛ-СНІД за допомогою швидкотесту. Великовантажним автомобілям заборонено рухатися мостовим переходом через річку Дніпро. Адже Крюківський міст потерпає від безперервного потоку транспорту. Тим більше, коли мостом рухаються колонами великовантажні фури. В неділю вчора о 8:55 колона з 4 машин так спокійно пройшла міст. Від такого надмірного вантажу розбивається вщент дорожнє покриття мостового переходу. Виникають затори, порушується безпека. Постійний рух великовантажних автівок з кожним днем погіршує технічний стан мосту. Тому, на думку мера Віталія Малецького, до пропуску фур через міст мають включитися працівники патрульної поліції. Ми обращалися з цим питанням патрульної поліції, так як лінію ГАІ зупинені, і просили перевіряти транспорт, який йде, яка нагрузка на мост. І якщо свише норми, не пускати.
Ну, тобто патрульні знають норму, відповідно, там, чи завантажена машина, чи ні. Вопрос задавав, да, щоб все-таки определили, скільки і знаки обновили, яка повинна бути нагрузка, який транспорт можна пускати. Іван Володимирович, це питання теж до вас, щоб наші служби виставили відповідні знаки з зазначенням обмежень. Таким чином, всі фури, маса вантажу яких перевищує допустимі норми, повинні їздити в об'їзд. Працівники поліції будуть завертати їх і не допускати проїзду по мосту. У той же час майже добігає до кінця ямковий ремонт асфальтового покриття мосту із застосуванням рециклеру. Щоночі ми при сприятливих допомогах ми продовжуємо роботи з застосуванням рециклера. Там в одну сторону повністю пройшли, в другу сторону майже до половини вже. Якщо їхати на Крюківську сторону, то на підйомі є кілька ям, таких доволі відчутних. Є кілька ям, які на дугі, вони вже вибиті просто видно транспортом. Треба, мабуть, ще раз пройтися і першу сторону, після того, як завершити вже зворотньому напрямку. В цілому, я думаю, що і водії, і кременчужани позитивно оцінюють практику ремонту мосту з використанням цієї нової технічної нашої можливості, яку дає рециклер. Якби його не було, то зараз ситуація була б набагато критичніша. У Кременчуці на базі територіального центру соціального обслуговування Автозаводського району створюють банк речей для вимушених переселенців і родин учасників АТО. Много переселенців, ну теж цифри є, і много АТОшників, які повертаються, які тут вже не мають, ну, без роботи, без получки. Тому буде можливість, особливо от жінкам, дітей, в настоящее время вже проходить видача. У кого є бажання допомогти, запрошують приносити гуманітарну допомогу за адресою: проспект Свободи, 130, колишня вулиця, 60 років Жовтня. 13 березня кременчужани відсвяткували Масляну. Проводжали зиму городяни гучно та весело. Ярмарок, куштування смаколиків, цікаві майстер-класи та спалювання символічного опудала Масляної. Про все це та інше розкажуть наші кореспонденти. Такої Масляної у Кременчуці ще не було. У неділю на площі Незалежності розгорнулось справжнє народне гуляння. На ярмарку городянам пропонували скуштувати різноманітні смаколики, у тому числі і традиційну страву Масляної – млинці. Є у нас млинці із гриби, капуста, творог сладкий, творог солений. Брали блінчики з творогом, понравились. Поки одні насолоджувалися смачними стравами, інші купували ляльки-мотанки. Дуже сильний оберіг, він робиться на масляну, його треба тримати в домі на протязі року, а потім спалювати, щоб він накопичує все, весь негатив за рік, і коли його зжигають, він якби зникає. Як власноруч зробити оберіг для своєї родини, розповідали та показували кременчуцькі бібліотекарі. На ярмарок ми прийшли подивитися, а тут бібліотека Тарубари дитяча робить ляльки-мотанки. Ми вирішили собі символ весни зробити. Також гості заходу побачили фрагменти сучасної військової техніки, яку привезли із зони АТО бійці та волонтери. Привезли відстріляні гільзи, град, тур, поділки, які ми продаємо, і ці гроші йдуть на ранених в наш госпіталь. У той же час мужні та відважні чоловіки запрошували кременчужан до свого козацького хутору. Козаки знайомили городян з історичною бойовою технікою – гарматами. Пушки – це, які ми відкопали на Дніпрі при переправі у 1780 году. Козаки переправлялися через Дніпро. Ми їх достали з Дніпра, реставрували, і вони зараз в діючому состоянні. Ми можемо їх заряджати і стріляти. На Масляну завітав і міський голова Віталій Малецький. Керівник міста поспілкувався з гостями та організаторами свята. Побачивши гарні вироби ковалів, мер і сам долучився до ковальського ремесла. За допомогою вогню і рук коваля на світ народжуються неймовірні речі. Після майстер-класу на головній сцені Віталій Малецький привітав усіх зі святом. Є така гарна традиція, уже християнська, просити один в одного пробачення. Хочу попросити у вас усіх, у кременчужан, вибачення за, можливо, кого словом, чи ділом, чи думкою забидив. Пробачення за всі ті негаразди, які ще, на жаль, є в нашому місті, але ми спільно з вами можемо зробити все для того, щоб їх було якомога менше. Кременчужани відзначають, навіть негода не стала на заваді, щоб відсвяткувати Масляну на 100%. Кузнецов посмотрели, духовий оркестр дуже хорошо піднімає настроєння. Несмотря на погоду, чудесне настроєння, чудесний день.
чудесные проводы, те, которые мы ждали, будем говорить, в течение всей зимы. Мир дому, мирного неба, шани, посмішок і здоров'я великого-великого. Шануйтеся, ви цього варті, повірте, земляки. А вже ввечері, за народною традицією, містяни спалили опудало масляної. Тим самим попрощались із зимою і радісно зустріли весну. Проводжаємо зиму, зустрічаємо весну і ходімо ще разом у весну в весняному хороводі. Кременчуцькі гумористи – найкращі. Збірна Кременчука «Лукас» у другому сезоні проєкту «Ліга сміху» підкорили тренерів та глядачів своїми мініатюрами. Члени команди поділилися із кременчуцькими новинами своїми враженнями від виступу. Збірна Кременчука «КВК» подолала важкий шлях, аби пройти відбір нового сезону «Ліги сміху». Цьогоріч він відбувся в Одесі, де взяли участь 237 команд з усієї України. До наступного етапу потрапили лише 14. Серед них – збірна Кременчука «Лукас». Целая неделя отборов, было три тура перед гала-концертом, два тура. Первый тур все команды показывали свои номера, миниатюры, после чего редактора отбирали их на второй тур, где уже было отобрано около 50 команд. К счастью, у нас и еще у 13 команд было смешнее, чем у всех остальных, поэтому мы попали в телевизор. За словами хлопців, у процесі написання гумору не дуже багато смішного. Треба монотонно щодня робити те й саме – писати, писати та ще раз писати мініатюри та жарти. Але ця кропітка праця не пройшла марно. За право тренувати кременчуцьку команду змагалися два тренери Ліги сміху – Ольга Полякова та Ігор Ласточкін. У нас було буквально на сцені пару хвилин подумати, кому же пойти – Колі Полякова чи Ігорю Ласточкіну. Вибрали Ігоря. Ну, логічно це все. Прийшло розмишленнями, мислями. Нам кажется, ми не ошиблись. Ну да, но Оля Полякова, она звезда, безусловно. Эпатажная женщина. Да. Но Игорь, он опытный КВНчик, который даст нам и в плане актерской игры, и в плане написания какого-то юмора. Да, уже дал. Уже дал. Очень интересно с ним работать. Організатори Ліги сміху поки що не оголосили дату наступних ігор. Орієнтовно це буде квітень. Але що вже точно відомо, кременчужани зможуть побачити своїх улюбленців вже скоро. На початку травня розпочинається новий сезон Кременчуцької ліги КВК «Талант». Перша ігра 7 мая. Поэтому приходите. Будет очень и очень смешно. Тем более структура самой лиги поменялась. Будет больше команд смешных, больше команд веселых, больше команд находчивых, так как это КВН. Як ми переконалися з попереднього сюжету, Кременчук – місто молодих і талановитих. А наскільки ж мають хист до творчості інші кременчужани? Відповідь на це питання ми отримали під час опитування. А життя – це тільки тінь, комедіант, пояснювавший полчаса на сцені і тут же позабитий. Це повість, яку пересказав дурак. В ній багато слов і страсті, нет лише смислу. Ти знімаєш вечірнє плаття, стоїть лицом в стіні. Де твої крилі, які подобаються? Попа була собака, він її любив. Это как бы по стилю, ну как бы аниме. Реве та стогне Дніпр широкий. Горами хвилі підійма, додолу верби невисокі. В лісу родилась ёлочка, в лісу вона росла. Зимою і літом стройна, зелёна була. Ми живемо, не думая о жизни, любим, забывая про любов. Свадебная музыка і тризни, і веселый смех в ответ на боль. Смерть за нами по пятам плетётся, на себя мы ей не отдадим. Если нам раскаяться придётся, мы как звёзды в небо улетим. Я бачив дивний сон, немов переді мною безмірна та пуста і дика площина. Я прикований ланцем залізним стою під височенною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. У кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любов і жар, і руки кожного ланці мов гать обвили, бо давить всіх якісь
важкий тягар. Учора у спортивному комплексі «Політехнік» відбувся останній поєдинок цьогорічної першості Кременчука з футзалу та нагородження переможців і призерів вищої та ветеранської ліг. Чемпіонами змагань сезону 2015-16 років стали футболісти команди «Кілікія». Вони набрали під час футбольних перегонів 44 очка. Друге місце посіли гравці «Нафтовика» – 38 очок. А третіми стали спортсмени молодіжного парламенту. Парламентарі – молода і самобутня команда «Дебютант» престижних змагань. Лише на одне очко відстали від «Нафтовиків». А ще гравець молодіжного парламенту Костянтин Мороз потрапив до трійки кращих бомбардирів турніру. На рахунку «Голеадора» – 26 забитих м'ячів. У ветеранській лізі чемпіонство вибороли футболісти «Інтеравто». Зимовий футбольний сезон закінчився. Вже найближчої середи спортсмени стартуватимуть у змаганнях на відкритому повітрі. Розпочнуть боротьбу за кубок міського голови Кременчука імені Олега Бабаєва. У вирішальному поєдинку за друге місце регулярного чемпіонату України з хокею хокейний клуб «Кременчук» на власному льоду не зумів вибороти перемогу в основний час у протистоянні зі столичним «Дженералс». Кременчужани виграли у серії післяматчевих булітів 4-3, але цього виявилося замало для того, щоб наздогнати генералів у турнірній таблиці. Наші земляки фінішували третіми і попереду двобої плей-офф. Господарів льоду, кременчужан, влаштовувала тільки перемога в основний час. І розпочиналося для наших хокеїстів все начебто непогано. На майданчику точилася рівна боротьба, щоправда, підопічні Дмитра Підгурського провели не найкращий свій поєдинок. Гольових моментів поблизу воріт гостей створили небагато, чисельну перевагу не використовували. Та навіть, незважаючи на це, наші земляки розпочали третій період за рахунку 3-2 на свою користь. Але попри шалену підтримку кременчуцьких уболівальників та намагання кременчужан надійно зіграти в обороні, кияни так і зрівняли рахунок у середині останньої 20 хвилинки. Всі сподівалися побачити штурм воріт гостей. Цього не сталося. Майже за хвилину до закінчення основного часу матчу Дмитро Підгурський зважився на заміну голкіпера п'ятим польовим гравцем. Але відзначитися господарям не вдалося. 3-3. Є і хороша сторона матчу, що другий період здорово зіграли. От в третьому, опять же, от этот гол, надо було Ігорю Микулку ложиться під шайбу. Все равно ми, от, ребята, давно говоримо, що треба блокувати, треба допомагати вратарям. От вона вискочила і зайшла, і що і вирішила ісход матчу. Таким чином, овертайм перетворився на формальність, адже генерали вже забронювали собі друге місце за підсумками регулярного чемпіонату і перевагу свого майданчику у поєдинку плей-офф 1-2 фіналу. У серії післяматчевих булітів перемогу здобули кременчужани. Звісно, шанси 50 на 50. Своя площадка – це добре, але все одно треба готуватися на кожен матч, біться за кожен момент, тим більше плей-офф. Это стоит особняком, это не гладкий чемпионат, где там, понятно, там проиграл, сделал какие-то выводы, а плей-офф, это каждый матч, грубо говоря, идет на смерть. Борьба за жизнь. Перший півфінальний двобій між «Дженералс» та ХК «Кременчук» відбудеться вже завтра, 15 березня, у Київському палаці спорту. Початок о 19:00. Синоптики прогнозують на завтра прохолодну і хмарну без опадів погоду. Температура вночі – -1, вдень до +4 градусів. На цьому завершуємо і чекаємо зустрічі із вами вже завтра о цій же порі на телеканалі «Лтава». Нехай завтрашній день принесе лише гарні новини. Побачимось!